партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 2 жовтня 1951 року народився англійський рок-музикант Стінг. Свій псевдонім він отримав за жовто-чорний смугастий светр, у якому вперше з'явився на сцені. А англійське дієслово «to sting» у перекладі означає «жалити» або «вражати». Якою ж буде погода сьогодні у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян. 2 жовтня на Тернопільщині буде хмарна погода з поясненнями. Місцями навіки дощ, вночі з мокрим снігом. Температура повітря вночі від 1 до 6 тепла, місцями заморозки 0-3 градуси. В день температура повітря від 4 до 9 градусів тепла. 2 жовтня у Тернополі буде хмарна погода з проясненнями. Опадів не буде. Температура повітря вночі 1-3 тепла. Місцями заморозки 0-3 градуси. Вдень температура повітря 6-8 градусів тепла. 2 жовтня 1946 року на американських телеекранах відбулася прем'єра першої світомильної опери під назвою «Далекий пагорб». Кожна серія цієї опери мала бюджет $300, знімали її мало не щодня. Актори не встигали вчити текст, тому читали їх із плакатів, які ховали за кадром. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої. Це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої. Перший серед кращих.